this is something that has been on my mind of. Я довго думала, що можу зробити у пам'ять про батька, який усе своє життя був закоханий у фармацію. Минуло вже 24 роки з дня його смерті, а для мене це ніби вчора трапилося. Я дуже за ним сумую. Десь років 5 тому я вирішила сконтактувати з університетом, аби спробувати поєднати сучасних студентів, керівництво вузу з моїм батьком. Адже цього року 80-та річниця закінчення ним навчання в цьому університеті. Як на мене, це саме той час, аби поєднати минуле і сучасне. Тих студентів, що впродовж багатьох років наполегливо навчаються, вважаю необхідно стимулювати. Потрібно віддати їм належне. Адже в майбутньому вони також зможуть добре працювати і допомагати іншим, як фахівці. Це було близьким моєму серцю – фармацевти, як і мій батько. Because of my father. Дуже приємно, взагалі мені дуже подобається, коли такі ситуації по життю, ніби є довго напружена праця, але крім того, така краплинка удачі, що саме от вийшло так, що в мене потік дуже талановитий, в мене дуже багато претендентів насправді вартісних, і так вийшло, що от мене вибрали це. Ну, я дуже вдячна, це насамперед справа вдячності, і, звичайно, це надихає далі йти, не здаватися і знати, що коли-небудь воно все ж це віддасться.